Всім величезний привіт, запрошую до чарівного світу Єва. Акції 24 та 25 липня. Мінус 50 на другу пару. Чоловічі та жіночі. Бачу, що розкупили, бо було дуже багато в'єтнамок, шльопок жіночих та чоловічих. Можна купити жіночі пляжні за 100 гривень. І друга вам пара вийде за 50 гривень, чоловічі, наприклад. Наступна акція. Купуй 2 одиниці жіночої білизни та отримай ще 2 одиниці у подарунок. Також непогана акція, ціни бачите на екрані. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Шкарпетки бачу Amigo зі знижкою. Можна зекономити 10 гривень. Наступна акція. Мінус 50%. Також 24 та 25 Трусарді, Поліс, Масакі, Мацушіма. Вся парфумерія, вона вже була в акції зі знижкою 50%. І знову зробили знижку, акцію точніше, на ось ці туалетні парфумовані води. Я знайшов Масакі Мацушіма, якщо я правильно читаю. А давайте я нюхну. От коли буде вже, коли будуть передавати аромати туалетних водичок, а? Телефони, щоб ви почули. Ой, така, знаєте, от літня-літня. От прямо я бачу літо, спеку, освіжаюча, дуже свіжа вода. А я, до речі, сьогодні забув вдягнути аромат, так спішився, тому я ось цей спробую на себе нанести. Він зараз також зі знижкою 50%. Почекаю, поки відкриється. Я так постояв, порозглядав ціни. Тут навіть бачу дуже багато знижок на парфумовані води, навіть більше, ніж 50%. Jimmy Choo. Наступна акція – це чоловіча територія, як я називаю. Всі засоби для догляду. Всі засоби для догляду. Станки для гоління, чоловічі електричні тримери для гоління. Також акція 24-го. Та 25-го знижка до 40%. Хочу спробувати цю нову серію. Почекаю, може вона буде трішки дешевша. Шампунь для бороди для чоловіків. Треба бороду відростити ще більше. Наступна акція Арко. Всі жіночі та чоловічі гелі для гоління. Арко. Арко Soft Touch зі знижкою 40%. Так, давайте подивимось. Гель для гоління для чутливої шкіри. Арко 200 грамів, 88,90. І гель для гоління чорний, 88,90 також. Також можна придбати піну Арко зі знижкою 40%, 200 грамів, 56,90. Наступна акція в магазині Єва 24-25. Купуй 2 будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай ще 2 одиниці у подарунок. Ну, по такій акції, знаєте, що вигідно купити якісь серветки. Наприклад, купуєте 2, і 2 ще буде у подарунок. 4 якраз хороша комбінація. Є ще ось такі. І по 20 гривень бамбукові серветки. Бачу також зі знижкою, за 40 гривень вам вийде 4 штуки. Так, ось такі дуже милі рушнички кухонні, розмір 30 на 50, зі знижкою 30 гривень, купуєте 2 і 2 у подарунок. Так, дивіться, я познімав усі, щоб показати вам малюнки, які є. По 15 гривень виходять рушники. Це дуже хороша зараз акція, зверніть увагу. Ви знаєте, да, як рушники на кухні скоро-скоро виходять, можна сказати, з ладу. Ось такі також бачу в акції.
Рушник кухонний в асортименті, поліестер, по 50 гривень. Тобто за 100 гривень вам вийде 4 штучки. Кольорів дуже багато. А ми з вами рухаємось далі. І наступна акція. Всі освіжувачі повітря. Середа та четвер. З кешбеком 80%. До речі, хочу сказати, що зі знижкою, тобто жовті цінники на деякі позиції йдуть. А що ще? А, і аромадифузори бачу, да? Да, і аромадифузори також з кешбеком 80%. До речі, непогана акція. І ціна 166 гривень, недорого. Ще й кешбек вам нарахують. А ось ці Sky зараз по 40 гривень освіжувачі повітря. Тут 400 мл, гавайський світанок. І ще кешбек 80%. Запасні балони Sky також зі знижкою по 50 гривень і кешбек 80%. Наступна акція. Фрекінбок. Всі рукавички для прибирання, пакети для сміття. Мінус 40% від звичайної ціни. Давайте подивимось. Так, ось такі рукавиці в упаковці, 10 штук Фрекінбок, 62 гривні 90 копійок. Фрекінбок рукавиці, це тут, здається, одна пара. Пакети для сміття, тут 50 штук, міцні, на 35-літрове відро. Наступна акція, знижка 50% на вологі серветки InstaGood. У упаковці 60 штук, ось така велика, 22 гривні 50 копійок. Ось таку велику упаковку, тут 100 штук, можна придбати за 33,80. Та 24 штуки вологі серветки, 20 гривень. Також приємна ціна, серветки InstaGood, 15 штук у упаковці, які малеча, смішна, яка 7 гривень. Акція на серветки Panda, 15 штук в упаковці, купуєте 2 і третя вам йде у подарунок. Тобто за 24 гривні 3 штуки. Наступна також хороша акція для вас, паняночки. Тафт, всі засоби для укладки волосся, мінус 40%. Давайте подивимось. Так, ось такий Power, що це таке? Тафт Power. Гель для волосся, я зрозумів, 122 гривні. Тафт, це йде, мабуть, піна, да? Да, пінка для укладки по 107 гривень. Так, тут можна придбати також лаки для волосся зі знижкою 40% по 107 гривень. Давайте роздивимося, що на шампуні. Тут кондиціонер працює. Так. Треба звідси тікати, так аж холодно. Калос Косметік, всі засоби для догляду за волоссям та лаки для укладки волосся, мінус 40% від звичайної ціни. Поставили на самий низ. Дивіться, усі маски та шампуні, ви знаєте, вони йдуть кілограмові, торгової марки Калос, зі знижкою 40%. Тобто 108 гривень і шампунь, і маска. І ось такий спрей можна придбати за 92 гривні для волосся. Так, Maybelline, Нью-Йорк, вся декоративна косметика зі знижкою 30%. А, бачите, вся декоративна косметика для губ, до кінця не дочитав. І також Буржуа, вся декоративна косметика з кешбеком 80%. Бачу, на деякі позиції йде жовті, тобто акційні цінники. Не на всі, але на деякі позиції йде знижка. І ще додатково кешбек 80%. Не хоче суватися. Ну, це вже по традиції. Давайте подивимось ціни на фарби для волосся, які зі знижкою.
Так, Schwarzkopf Brilliance тонуючий 215 гривень. 251 гривня L'Oreal Casting Crema Gloss. Olay Intense 169 гривень. Vela 167 гривень. Озвучують ціни тільки ті, що йдуть жовтими цінниками. Schwarzkopf Brilliance 203 гривні. Palette Naturals без аміаку 89,50. Garnier Color Sensation 98,90. Palette 77,50. Capelli 50 гривень 90 копійок. Також в акції About відтінкові бальзами по 89,90. Так, дівчата, зверніть увагу, зараз на About знижка 50%, можете скористатися цією нагодою, придбати той чи інший крем, денний, нічний. Також можна придбати ось ці змивачки, також в акції йдуть знижка 50%, емульсія для інтенсивного зволоження обличчя, сироватка 129 гривень. Патчі для шкіри навколо очей 149 гривень. Зволожуючий бустер для шкіри обличчя 119 гривень. А це також хороший засіб. Це йде як 3 в одному. Може діяти як гель, може бути як пілінг, або ж як маска для жирної та комбінованої шкіри 84,50. Протизапальний тонер для жирної та комбінованої шкіри 84,50. Зволожуюча есенція, також зі знижкою 50%. Засоби торгової марки May, а це також йдуть креми для обличчя, нічні, денні, креми для шкіри навколо очей, гіалуронові креми, зволожуючі, знижки до 50%. Також зверніть увагу. Хто ще не пробував ось ці кондиціонери для білизни торгової марки Tizori, обов'язково спробуйте. Я думаю, він вам сподобається. Такі аромати, які не повторюються ніде. 126 гривень зараз зі знижкою. Триває акція на гель для прання Alice Good. Він іде літровий, універсальний. 400 гривень, дві пляшки. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, хочу, щоб у вас все було гаразд, і до зустрічі,